День пам'яті та примирення і 73-ю річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Новій Празі відзначили відкриттям скверу та пам'ятного знаку. Сквер миру висадили діти разом із дорослими на пустищі, яке було у центрі селища Нова Прага просто навпроти скверу перемоги. Розпочали висаджувати черемху, берези та липи ще кілька років тому. Саме діти придумали для нового скверу назву «Сквер миру». Вона сподобалася жителям селища, прижилася. Депутати Новопразької селищної ради виділили кошти на встановлення пам'ятного знаку у центрі скверу. Урочисте відкриття скверу миру символічно відбулося на мітингу із нагоди Дня примирення увечері 8 травня. Сьогодні, 8 травня, усе прогресивне суспільство відзначає День пам'яті та примирення. Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, це наша біль. Вона не підвладна часу, вона вічна. І сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб згадати і вшанувати тих людей, хто віддав своє життя за нашу рідну землю. Тих людей, хто мужньо боровся на фронтах, тих людей, хто сумлінно працював у тилу, і тих людей, за допомогою яких з кожним днем наближалась перемога у Другій світовій війні. Також символічним є той факт, що саме сьогодні, 8 травня, в День пам'яті та примирення, ми відкриваємо в селищі Нова Прага сквер миру. Для всіх жителів селища, для його гостей, він завжди буде нагадувати про те, що дорожчої ціни, ніж мир, немає. Символічно, що відзначення цієї події ми проводимо саме у цьому місці. Бо сьогодні ми маємо за честь відкрити для селища, для новопразців, для гостей, для майбутніх поколінь цей сквер миру. На відкриття скверу миру зібралося багато дорослих і малих жителів Нової Праги – ветерани бойових дій. Дітям роздали жовті та блакитні повітряні кульки, і діти дружно загадали бажання про мир в Україні і відпустили кульки миру і добра у вечірнє небо. Наше спільне бажання обов'язково здійсниться. В добрий час. Не забули згадати на мітингу бійців, котрі загинули на Сході, захищаючи рідну країну. Нова Прага втратила кількох молодих чоловіків, і саме в пам'ять про них діти садили дерева у новому сквері. Хочу долучитися до тих теплих, сердечних слів привітання, які пролунали сьогодні в вашу адресу в честь свята Дня пам'яті і примирення. А також хотілося сказати цей день слова шани, подяки і висловити свої співчуття родинам загиблих в АТО, Поді, Артему і Озерову Максиму, а також батькові Ковтуну Сан Санечу. Дозвольте привітати вас із святом, побажати всім міцного здоров'я, мирного чистого неба над головою. Вірте в Бога, і нехай Бог живе у ваших серцях. Пам'ять полеглих у війнах новопражців та всіх українців вшанували хвилиною мовчання. Потім запалили факел миру, а біля пам'ятного знаку виклали із палаючих свічок слово «Мир». До акції долучилися майже всі, хто прийшов на мітинг. Дорослі і діти запалили свічки від факелу миру та поєднали усі разом їх у слово «Мир». На завершення мітингу новопражці поклали квіти до пам'ятника загиблим у Другій світовій війні, який розташований навпроти у сквері Перемоги. У центрі нового скверу миру у Новій Празі встановлений невеликий лаконічний пам'ятник у вигляді кам'яної колони. На верхівці розташоване джерело світла у формі земної кулі, яку огортають меридіани та тримають два голуби з оливковою гілкою миру. На кам'яному постаменті викарбовані поетичні рядки поетеси Наталі Карпової «Хай буде мир на Україні». Сквер миру у Новій Празі лише починає рости. Дерева невеличкі, але охайні й доглянуті. Навколо почали ставити огорожу, яку планують продовжити та розфарбувати. Для цього проведуть конкурс ескізів на тематику миру, найкращий малюнок і прикрасять огорожу скверу. Додатково встановлять зручні лавки для комфортного відпочинку новопражців.